вечір, любі друзі! Щиро вітаємо вас на нашому святі! Є в нашого народу чудова традиція – вечорниці. Віддаючи шану минулому, беручи все найкраще у наше сьогодні, ми у вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є в народі – його пісню, мову, етнографію, історію. Пора вечорниць – це вечори глибокої осені і зими. Давайте завітаємо до однієї з українських хат, де на нас уже чекають добра господиня та господар. Добрий вечір, добрі люди! Доброго вам здоровлячка! Будьмо знайомі, я Одарка, господиня вечорниць. А я господар вечорниць, Микола Голопупенко. Щиро вас вітаємо на нашій вечорниці. То поспішайте, бо вже не рано. Одарка, ага. А чого ти до сих пор нічого не приготувала? Як не приготувала? Скоро дівчатка прийдуть, а в нас пустий стіл. Так? Да? А, ось, чую, вже і вони йдуть. Заходьте, заходьте. Поспішайте, дівчатоньки, все приготувати, бо вже час вечорниці починати. Ось наліпимо вареничків біленьких, смачненьких, та й запросимо в гості хлопчиків гарненьких, щоб вони з нами дружно працювали, наші вечорниці піснею зустрічали. Такими рушниками здавна славиться Україна. Витриш обличчя таким рушником, який вишивала мати, і наберешся цілющої сили, і нап'єшся цілющої води. Українські рушники, на них кладуть хліб, сіль, проводжають синів до армії. Українські рушники з вами порівнюють дорогу, що веде до рідного дому. Ну що ж, гості дорогі, хай сьогодні дзвенять веселі пісні, жарти та сміх. А зараз ми побачимо, яка з дівчат найкраща господиня. Хто найшвидше наліпить вареників, та й перемогла. Дивлюся на вас, я, дівчатоньки, і такі ви гарні, і до роботи охочі. І згадую, як розповідала колись моя бабуся і мама, коли ще вони були молоді, теж зустрічалися на вечорницях. Вони вишивали,
пряли, дерли пір'я на подушки, а саме головне – співали. Ой, так. Бо без пісні немає діла. Пісня – це душа, вона з нами і в горі, і в радості. Сьогодні у нас вечорниці. От гарно співаєте, а може щось танцюєте? Так! Ану-ану! Соня! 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 І ми знаємо, і ми знаємо.
Стоїть півень над водою з червоною бородою. Хто не йде, а за борідку скубне. Ага. Півень! Не знаєте. Калина! Півень над водою. Калина! А ти можеш зробити ще одну загадку? Зоря зірниця, червона дівиця, по небу гуляла, плакала, ридала. Місяць бачив, не підняв. Сонце встало і забрало. От не вгадайте, що це? Ну, ану, ану. Роса! От це! Роса! Чуєте? Ще хтось проситься до хати? Ну, що ти відкривай перші? Чого ти людей дариш на порог? Заходьте, любі гості! Заходьте! Очі є чи нема, пан господар дома? Ще три вечір, пан господар дома? Ой, нема, ти поїхав до млина. Ще три вечір, ти поїхав до млина. Ще вечері спетлювати, пива меду купувати. Ще три вечір, пива меду купувати. Пива меду купувати, свої гости частувати. Ще три вечір, свої гости частувати. Хай буде мирним небокрай, і сонце в небі сяє, і чарка, і шкварка, і коровай, і хай душа співає. Хай біда і горе обмене ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. Щоб ніколи не знали нудьги та зажури, та частіше приходили до нас на вечорниці у Вино культури. Чи дома-дома хазяїн дому, ось він у хаті посуне столу. Сима метелиця по землі метел, сима метелиця по землі метел. Почим його ви люди пізнали, що під віконцем защедрували. Сима метелиця по землі метел, сима метелиця по землі метел. Сима метелиця по землі метел, сима метелиця по землі метел. Дага ще дрівку не усідайся, не хочеш дати, не притискати. Сима метелиця по землі метел, сима метелиця по землі метел. Сима метелиця по землі метел, сима метелиця по землі метел. Хай же буде ваша хата радістю багата, хай пишається добром, пивом, медом, ще й вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Іншого жури лукає, пусті прахої немає, тільки віє, замітає до річку. Закрачує русака, куди люди, туди я, вітер віє, замітає до річку. Вітер віє, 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 замітає, тає, тає, вітер віє, замітає до річку. Вітер віє, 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 замітає, тає, тає, вітер віє, замітає до річку. Сила вітер віє, замітає доріжку. Вітер віє, завірка залетіла на муха. Вітер віє, замітає доріжку. Вітер віє, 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 замітає, тає, тає. Вітер віє, замітає доріжку. Вітер віє, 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 замітає, тає, тає. Вітер віє, замітає доріжку. Вітер віє, замітає доріжку. Ой, наїхав я на пейпер, просиві цілий день. Вітер віє, замітає доріжку. Вітер віє, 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 замітає, тає, тає. Вітер віє, замітає доріжку. Вітер віє, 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 замітає, тає, тає. Вітер віє, замітає доріжку. Ой, дякуємо вам, гості дорогі, що завітали до нашої хати та радісними піснями, жартами наповнили нашу оселю. Прощавайте, друзі, і низький вам уклін. Щоб вас і в нас всіх
все було гаразд, щоб ви і ми.